9 червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Найбільший резонанс і бурхливе обговорення цього дня викликало питання про встановлення тарифу на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для комунального підприємства ВДГО. Даним рішенням пропонується встановити тариф на воду для комунального підприємства ВДГО в розмірі тариф на послуги централізованого водопостачання з встановленням вузлів комерційного обліку 32 гривні 79 копійок з ПДВ за 1 метр кубічний. Це для споживачів багатоквартирних будинків. Без встановлення вузлів комерційного обліку 30 гривень 72 копійки за 1 метр кубічний з ПДВ. Споживачі приватного сектору, бюджетні організації, промисловості та інші споживачі. Тариф на послуги централізованого водовідведення 31 гривня 38 копійок з ПДВ для всіх споживачів. Даним тарифом передбачена інвестскладова, яка становить близько 20%, яка передбачає встановлення комерційного обліку. 50% фінансується з міського бюджету, 50% закладається в тариф. Таким чином, сумарний тариф за послугу централізованого водопостачання та водовідведення для споживачів запропонували збільшити майже на 20 гривень за куб води. Ми повинні були прийняти цей тариф, він і обговорювався, і в засобах масової інформації, кругом було озвучено, що ми плануємо який тариф підняти, але почалася війна, і ми не встигли просто прийняти цей тариф ще у лютому місяці. На сьогоднішній день підприємство воно заходить в катастрофічну ситуацію в тому плані, що на сьогоднішній день немає чим оплачувати за електроенергію. Організація отримує приписи щодо відключення від постачання за електроенергію. Це зараз збільшилася і заробітна плата, і це все. Якщо ми на сьогоднішній день, міра не популярна, але ця міра вимушена. Тому все-таки ми повинні прийняти цей тариф. Цей тариф він зважений, немає лишніх там складових у цих всіх питаннях. Він одноразово розглядався і на засідання комісії, і на балансовій комісії. Через то, ще раз говорю, міра не популярна. Ми все розуміємо, шквал негативу, який буде той, але на сьогоднішній день підприємство далі так функціонувати не може. Директор КП ВДГО запевнив, що останнім часом водопостачальне підприємство власним коштом виконало чимало робіт, проте нині не вистачає на найнайобхідніше. На сьогодні проблем із водопостачанням в місті немає. Рівно рік назад ми це питання вирішили. 4 свердловини ми відремонтували, і дебет свердловин такий, що забезпечує навіть на даний час кількість переселенців, які до нас приїхали в місто Сміла. Води вистачає повністю. За рік проведена модернізація практично більшої половини того, що ми могли собі дозволити власними коштами, все зроблено. За рік роботи на старому тарифі 2019 року зроблено. Ми і вікна металопластикові повставляли на всі підйоми, на всі приміщення, вклали десь 1 мільйон гривень, десь 1 100 000 гривень. Ми відремонтували 1500 квадратних метрів криш власними коштами. Ми встановили буквально місяць назад, встановили на 9 наших водяних підкачках нові насосні станції, які дали нам економії в електроенергії в 6-9 разів, а то й більше. Тому що там стоять великі електродвигуни ще Радянського Союзу, ми поставили економні, які включились, виключились, і на сьогоднішній день у місті, якщо ви замітили, цілодобове водопостачання, окрім району Машбуд, третій підйом, насосну станцію ми встановимо буквально на протязі там неділі, дві неділі, і на Машбуді також буде цілодобове водопостачання. Тому рухаємося в цьому напрямку, дуже багато виявляємо незаконних підключень, як до водопостачання, так і до водовідведення. Тому ми дуже боремося із втратами і на майбутнє будемо також боротися. Але на сьогоднішній день склалися обставини так, що в нас не вистачає обігових коштів для самого елементарного. Розумієте, коли, я скажу, умовно кажучи, рік назад ми змогли собі дозволити на 345 тисяч зробити дві свердловини,
повністю зробити, щоб дебіт був, ну, і насоси купити і тому подібне, то на сьогоднішній день сьогодні нам привезли на 319 тисяч 22 тонни солі. Розумієте? Тобто ціна питання пального, гіпохлориду, всіх забезпечувальних матеріалів зросла. За минулий рік і за цей рік жодної позички Смілянського водоканалу надано не було. За електроенергію не розраховувалися власними обіговими коштами, ті, що вони збирали з наших абонентів. Як би не було їм тяжко, але вони просто не сидять, склавши руки, вони шукають всі будинки, які є з нової технології, вони роблять модернізацію. Все-таки, щоб вийти із того прориву, який до цього спадщину отримали цей водоканал. На сьогоднішній день роботи ці проводяться. Я думаю, що вони проводять ці подальші. Більше того, керівник міського водоканалу зауважив, що підприємство власними коштами сплатило і чималу заборгованість за попередній період. Ми за попередній рік виплатили 2 мільйони 800 гривень заборгованість по активній електроенергії Черкаси Енергозбут попередніх періодів, попереднього керівника, попередньої команди. 2 мільйони 800, які ми могли купити екскаватор, який нам вкрай необхідний, кран купити, розумієте? І зараз у нас питання негайне там по пожежним гідрантам, які потрібно докупити, доустановити. Дуже багато питань. Але в такому вигляді тариф не може існувати. Не може. Ми просили більшу цифру. Тобто 80 там з чим-то гривень було, звичайно, було слухання і так далі. У нас вийшла ця сума, яка зараз ми просимо погодити. От взяти, до, наприклад, Кропивницький 128 гривень за куб, Бориспіль 122 гривні, Чернігівська 82. Водопостачання води. Наприклад, візьмемо Звенигородку 85 гривень, Порсунь 78. Розумієте, в нас в порівнянні з іншими, в нас не такий великий тариф виходить, але він нам необхідний для того, щоб ми могли без перешкод зарплату платити, щоб не було затримок. І могли, як мінімум, ну, там пальне купляти і робити якісь поточні ремонти. Чесно, слава, що ви працюєте, ви має круглосуточну воду. Багато тут цього немає, тільки думають, гадають. Якщо за по структурі ваших тарифів, то 48 або 47% – це електроенергія. Це електроенергія із общої суми собівартості 38,769, електроенергія 18,560. Це тільки електроенергія. Ви закладете 2% прибутки. Ви його видержите, якщо ви сьогодні кажете, зарплату єлі-єлі там не встигає купити, нічого ми не можемо. 48% ви сіки викаєте потері. Це та вода, яка должна була заплачена, вона пішла де-то куди-то непонятно. В річку чи в калюжу, чи в каналізацію. То от я почув, що є у вас команда, яка контролює зі сторони поліції, проходить по незаконних підключення, штрафи накладають, це тільки плюс. А які ви бачите мотивації, от то, що потері, чим з ними боротися? Проте, відповіли, рівень втрат допоможе зменшити встановлення будинкових лічильників. А на це також потрібні кошти підприємства. То школу знову замкнулося. Треба працювати однозначно над модернізацією, як, можливо, нам вдасться ще знизити тариф. Але задача, я хотів нагадати історію, да, попередніх років, до чого приводять невідповідність тарифу до загибелі підприємства, однозначно. І ми будемо мати ще гірші наслідки, коли взагалі банкрот, коли взагалі може припинитися водопостачання. Я думаю, це сценарій, який взагалі нікому не потрібен. Це як тимчасово, от на сьогоднішній момент така ситуація непопулярна, однозначно неприємна. Ну, ми бачимо резерви, давайте, ну реально, якби не війна, ну і все одно міський голова там ставить задачі модернізувати. Якби ми за цей рік кинули там мільйонів 10 модернізацію, реально це б дало ефект економічний, комерційний облік. В скажімо, в економії електроенергії там на модернізацію. Все, ми може б тоді знизили цей тариф. Тож перспектива стабілізувати ситуацію на підприємстві і навіть за кращих часів зменшити тариф на воду у Смілі залишається. Але нині збільшення вартості послуг на водопостачання і водовідведення чи не єдиний шанс на подальшу роботу комунального підприємства і безперебійне водопостачання у Смілі, наголошують посадовці. Тож рішення щодо збільшення тарифу на воду члени виконкому підтримали одностайно.